Революція Гідності хронологічно відбулася майже півтора роки тому, але практично вона відбувається щодня. Так, її прояв зараз не настільки виразний та потужний. Так, ми не маємо настільки очевидного злодія всередині країни, як раніше. Однак відстоювання своєї гідності, яке почалося під час Євромайдану, триває беззупинно і розширює форми свого прояву. Тепер українець бажає отримати право слова у суді, законне і вагоме. Вітаю вас. В ефірі програма «Європейська держава». Реформа у правоохоронних органах відбувається з різних причин. Це і наближення нашого законодавства до європейського, і оптимізація, і зміни філософії та психології правоохоронця, і щоб повернути довіру суспільства. Однак основна причина подолання корупції – законопроект, який нині готується до другого читання у парламенті, має змінити та доповнити статті Кримінального процесуального кодексу України, щоб надати врешті-решт людині право самостійно представляти себе під час судового процесу. Цей законопроект вже давно чекає своєї черги. Ніколи пацієнт сам себе не продіагностує. Треба залучати третю сторону, яка може висловити незалежну думку. Ніхто не має жодних сумнівів щодо того, що без участі громадського суспільства, громадського контролю за діяльністю влади та, в першу чергу, правоохоронних органів, корупцію в нашій країні не подолати. Коли півтора роки тому вже майже на сцені Майдану я виступав і говорив про те, що вони судять зараз нас, громадських активістів, продажними регіоналівськими судами, то колись ми будемо всіх цих сволочей судити народним трибуналом. І насправді в цьому законі запровадження нового суб'єкта громадського обвинувачення – це перший крок до народного трибуналу. Я впевнений, що благими наміреннями вимощена, як кажуть, дорога в ад. Принципи не заперечую проти того, щоб людина могла сама захищати себе проти хабарництва, але ці норми, які повністю усувають відповідальність за те, щоб була прослуховування незаконне, дасть можливість, по-перше, слухати і опозицію, і будь-якого народного депутата, політичного діяча, бо немає ніякої санкції за це. Такі закони, як зараз, 1165, це є революційний закон, який допоможе громадянам України захиститись від корупціонерів. Вони зможуть протидіяти цьому свавіллі влади, які зараз є в країні. Не можна боятися давати інструменти впливу тим людям, які нас обирають. Голосуємо за основу. 1.60 за основу. Прошу підтримати. Ні. Тільки за основу. 226. Рішення прийнято. Однак не всі статті КПК підлягають змінам, а тільки дві. Про це і про інші важливі моменти по цьому законопроекту ми будемо говорити з нашими учасниками. Це Леонід Ємець, народний депутат, перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань правової політики та правосуддя. Вітаю вас. Доброго дня. Юрій Дерев'янко, народний депутат, голова підкомітету з питань контролю за дотриманням законодавства у сфері запобігання і протидії корупції. Вітаю вас. Добрий день. Та Микола Тетеренко, адвокат, член тимчасової спеціальної комісії з перевірки суддів, судів загальної юрисдикції. Ще раз вітаю вас, шановне панство. І давайте почнемо з головного. Які саме статті підлягають змінам і яких правопорушень воно будуть стосуватися? Дивіться, мова йде про корупційні правопорушення. От у нас ситуація в країні довгі роки складалась так, що чим більше вкрав корупціонер, тим більше шансів, що він ніколи не сяде в тюрму. От якщо там дрібний злодій, буде покараний, а той, хто вкрав мільйони або мільярди, той все почуває абсолютно спокійно десь там у Вені або в іншому курортному європейському містечку. Власне, чому? Тому що корупція, вона у нас була і є, на жаль, вседосяжною. І в судах, прокуратури, слідчих органах. І зараз прийнято дуже багато законів, які порядковують діяльність саме цих структур.
правоохоронних і направлені на забезпечення правосуддя в судовій системі. Тут треба розуміти важливі фактори – невідворотність покарання і розуміння того, що ніхто не має недоторканності – ні суддя, ні депутат, ні президент. Це одна сторона. Інша сторона – це цей законопроект, який ми пропонуємо, який дозволить кожному окремому громадянину, який має достатньо доказів про те, що був вчинений корупційний злочин, направити ці докази до суду, минуючи слідчого і прокурора, і суд визначить, чи достатньо цих доказів для того, щоб відкрити справу щодо цього корупційного злочину. Давайте ми підключимо інших учасників нашої програми. Що ви думаєте з цього приводу? Ну, перше за все, хотілося б подякувати представникам парламенту за дієвий все ж таки механізм, який на сьогоднішній день запропоновано парламентом по боротьбі з корупцією, оскільки до цього все зводилось виключно лише в усному вигляді презентація на телеканалах про те, що всі борються з корупцією, однак механізму як такого не було винайдено. На сьогоднішній день цим законопроектом дуже імпонує те, що вводиться окрема процесуальна особа, це громадський обвинувач, який не тільки може зініціювати питання про притягнення високопосадовця до кримінальної відповідальності, а й саме головне приймає активну участь як в зборі доказової бази, так і прийняття участі безпосередньо в судовому процесі. Інший ключовий момент, який я вважаю за необхідне зазначити, це строки безпосередньо розгляду. Ми про це пізніше поговоримо, обов'язково. Я хотіла запитати, чому цей законопроект так зі скрипом приймався навіть у першому читанні, як ви вважаєте? Адже всі декларують своє бажання боротися із корупцією? Ви знаєте, це взагалі безпрецедентний крок, коли в країні, де існує одна система розкриття і розслідування злочинів, ми пропонуємо запровадити ще іншу систему додаткову. На наш погляд, вона необхідна. Чому? Тому що існуюча система, вона є недосконалою. І ми розуміємо, що і журналісти, і громадські активісти часто фіксують кримінальні правопорушення, часто фіксують корупційні правопорушення, воно попадає в діючу систему правоохоронну, і на тому кінець. І ми не маємо можливості ні довести, що це був злочин, ні покарати винного, нічого іншого. Зараз ту систему, яку ми пропонуємо поряд з існуючою системою створити її, доповнити, би так сказав, або запропонувати нову таку підсистему суттєву, де, власне, особа, яка є звичайною фізичною особою, громадянином України, не є представником правоохоронних органів, може брати безпосередню участь у виявленні злочинів, у документуванні, фіксуванні і участі в суді для того, щоб довести, що цей злочин був вчинений. Але... І це означає, що ми даємо можливість створюємо новий інструментарій для того, щоб ті корупціонери, які сьогодні думають, що вони можуть далі так працювати, як і працювали, і ті правоохоронці в лапках, які їх покривають і не дають можливості їх викривати, вони отримують нову, абсолютно величезну армію людей, які захочуть це робити самостійно, і я думаю, будуть це робити фахово і результативно. Дякую. Непроста доля законопроекту про громадське обвинувачення пов'язана з тим, що у суспільстві ще не опрацьований алгоритм притягнення до відповідальності чиновника перед громадянином. І на сьогодні суб'єктом уваги Феміди може бути виключно службова особа. Але ж треба з чогось починати. Коротко про історію законопроекту. Прошу. Жити по-європейськи, викорінити побори та корупцію, набути громадянської гідності – такі мотиви покликали на Народний Майдан українців. І були битви, і був гнів народний. А потім перемога, народження надії. Майже вся енергія була спрямована на очищення влади від брехні, зловживань та корупції. А ще люди захотіли нарівно з державою боротися за власну правду. Попередньо наділити правами громадського обвинувача планувалося по 6 статтях Кримінального кодексу України. Це зловживання владою або службовим становищем, перевищення влади правоохоронцем, зловживання осіб, які надають публічні послуги, службове підроблення. Але з різних причин, серед яких спротив судової системи, обережність політикуму та критичні зауваження експертного середовища звели до мінімуму зміни до КПК, а саме до 2 статей – 368 та 370.
У цьому документі йдеться, що особа, яка за своєю посадою має виявляти, розслідувати та боротися із кримінальними правопорушеннями, тобто співробітники органів, не можуть бути громадським обвинувачем. А якщо хабар у свого підлеглого вимагає вище по рангу керівник міліції, наприклад, для присвоєння чергового звання чи для підвищення по кар'єрі, як вчиняти такому свідомому силовику? По закону вчиняти. Є кримінальний кодекс і є злочин, і є відповідно правоохоронні органи, які зобов'язані злочинністю боротися. Це їх основний персональний обов'язок. Будь-який правоохоронець, в принципі, як і будь-який громадянин, якщо він є свідком скоєння злочину, він зобов'язаний. Зобов'язаний, інакше сам буде відповідати по іншій статті Кримінального кодексу, вчинити дії, по-перше, для того, щоб усунути вчинення цього злочину, а по-друге, для того, щоб особа, яка вчиняє такий злочин, була покарана відповідно. Тобто він має надати свідчення, інші докази. Якщо він є правоохоронець, є відповідна власне... стаття в КПК чи в Кримінальному кодексі, коли міліціонер може поскаржитися на свого керівника, скажімо так. Ну, якщо від нього вимагає хабар, то це стаття хабар. Якщо він вимагає від нього перевищення службових повноважень, то це примушення до перевищення так же, службових повноважень. Але ця людина не може бути громадським обвинувачем. Ну, логіка яка? Працівник правоохоронних органів, він і так має повноваження, які дозволяють йому виконувати цю функцію. Мається на увазі, що якраз не працівник правоохоронних органів, громадський діяч, просто активіст. У нас же насправді всі все знають про всіх, але чомусь нічого не відбувається. Всі знають, хто корупціонер, хто злочинець, хто хабарник, але нічого не відбувається. Причому докази є в соціальних сітках, фейсбуках, роздаються на вулиці у вигляді паперових якихось інформаційних бюлетнів. Тому ми даємо право довести справу до логічного завершення, навіть якщо на перепоні стоїть корупційна правоохоронна система. Знаєте, ми як співавтори цього закону не ставили на меті цим законом врегулювати всі абсолютно стосунки чи всі можливі злочини, які виникають, в тому числі у відносинах між керівником державним службовцем і підлеглим державним службовцем. Мова йде про те, що ми даємо право громадянину бути частиною правоохоронної системи, якщо так дуже по-простому. Мова йде про те, що громадянин тепер не просто зможе звернутися і сказати, що там був злочин, і чекати, щоб правоохоронна система відреагувала. Ні. Мова йде про те, що він може задокументувати цей злочин, подати до суду, і дуже швидкий і чіткий принцип і механізм розслідування цієї справи. Порушення кримінальної справи негайне. Потім судове засідання щодо всіх доказів наданих, які фізична особа може надати. І процес дуже відбувається швидкий і публічний. Тобто це те, що дає можливість реагувати швидко і ефективно, а не чекати, поки ми напишемо. Ми, депутати, пишемо звернення сьогодні, що є злочин, а потім чекаємо там 10 чи 20 чи 30 днів про те, що так, порушена справа, вона розслідується. І 99% цих справ закінчуються тим, що нікого до суду навіть не притягають. Навіть справу суд не передають. Для закону прописано, що повідомлення про правопорушення потенційний громадський обвинувач має подати слідчому або прокурору. Те, що ви казали тільки що. А я б хотіла для себе з'ясувати, слідчому яких органів і прокурору якого рівня? Ну, прокуратура, він подає будь-якому прокурору, і прокурор протягом 24 годин... А слідчі? МВС, чи СБУ, чи Антикорупційного бюро? Мова йде про дві статті. Про 368-му, про корупційну статтю, це прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. Або стаття 370-та, провокація підкупу. В залежності від того, про кого йде мова, якщо мова буде йти про посадовця першої-третьої категорії, то це буде Національне антикорупційне бюро. Так. Якщо мова йде про чиновника меншого гатунку, то це буде йти мова, звичайно, про МВС, чи про прокуратуру, чи про СБУ, чи про інший орган. Тому мова йде про те, що він звертається до прокуратури, він звертається до чи звертається зразу до слідчого судді, і чи до слідчого, і протягом доби приймається рішення щодо порушення кримінальної справи. А що нам скаже пане адвокат? В даному випадку ключове є саме строки звернення, тому що немає прив'язки безпосередньо, ти маєш це звернутися до слідчого, чи безпосередньо йти до прокурора. В даному випадку саме головне, якщо особа зафіксувала дане правопорушення, вона протягом 24 годин повинна цей факт зафіксувати до правоохоронних органів. Будь це районний відділ, чи це буде прокуратура безпосередньо міста. Ця заява має бути встановленого зразка,
оскільки це він безпосередньо буде виступати як громадським обвинувачем в подальшому. І ця заява підлягає обов'язковій реєстрації і внесення до єдиного державного реєстру кримінальних правопорушень. Так, протягом 10 днів висказ слідче зобов'язаний вручити підозру, потім або відкрити справу, або закрити, то все знов-таки залежить від сумлінності прокурора чи слідчого. Не зовсім. Ви знаєте, тут ще дуже важливий момент, який треба зафіксувати. Якщо особа зафіксувала злочин, то у неї є 3 дні для того, щоб звернутися. Тобто вона не може зафіксувати злочин сьогодні, а потім через рік сказати, о, ви знаєте, там рік назад я зафіксував злочин. Це так само відбувається дуже швидко. І ті всі засоби, техніка, якою зафіксували, наприклад, телефон мобільний, де було записано, на диктофон було записано там вимогу заплатити хабар чи ще щось. Ці всі матеріали і ці всі засоби фіксації, як докази, передаються так само зразу до прокурора. І 24 години – це час, де прокурор приймає рішення. Просто знов-таки людина має покладатися, скажімо так, на сумлінність цього прокурора або цього слідчого. Чи вона вже за своєю участі у всьому процесі тоді зможе контролювати і ту людину, до яку вона звернулася? Безумовно. Вона звертається, якщо є якась неправомірна дія відповідного прокурора, то вона може звертати, вона вже може як сторона звертатися і реагувати далі. Тобто вона вже сторона цього процесу. У законопроєкті зазначено, якщо прокурор закрив справу, а громадське обвинувач не погоджується з цим, він може протягом 5 днів звернутися напряму до слідчого судді місцевого суду. Однак слідчий суддя – це остання інстанція. Його рішення не підлягає апеляційному оскарженню. Скажіть, будь ласка, чому вирішили зупинити права громадянина саме на цьому етапі процесуальному? Слідчий суддя і все. Давайте розуміти. Я почну з... З тих причин, які спонукали нас формулювати саме так. Ми всі розуміємо, що буде величезна кількість, як то кажуть, шуму в цьому випадку, коли людина без доказів, просто керуючись якимись власними бажаннями, буде спрямовувати проти тої іншої особи, чиновника або ще когось. Папери, які не є доказами, а просто є там емоційним викладом думок цієї особи. І саме тому ми розуміли, що має бути чіткий фільтр, в тому числі декілька стадій, і слідчий суддя, він має мати право встановити дуже чітко про те, вбачає він наявність доказів достатніх для того, щоб справа була порушена, чи вбачає навпаки. Що ви можете додати в цьому аспекті? Саме в цьому? Саме в цьому аспекті потрібно розмежовувати відкриття кримінального провадження і доведення його до логічного завершення. Відкриття відбувається в обов'язковій процедурі. Тобто це не залежить від прокурора чи слідчого. Тобто кримінальне провадження відкривається по даному факту. В той же час передавати матеріали до суду з обвинувальним актом чи не передавати, це вже дійсно вже залежить від перше, від оцінки слідчого, який надає з зібраним матеріалом, в тому числі, який наданий безпосередньо громадським обвинувачем, подальшому додаткові докази, які може також надати безпосередньо підозрюваний в подальшому обвинуваченні, і за наслідком сукупності всіх доказів приймає рішення про передачу чи не передачу. Інше питання в даному випадку щодо можливості оскарження кінцевого документу, в даному випадку, наприклад, про закриття кримінального провадження. З моєї точки зору, доцільно все ж таки дане питання піднімати безпосередньо до рівня апеляції, оскільки суди першої інстанції не завжди, скажімо так, об'єктивно підходять до тієї ситуації, яка безпосередньо склалась. В тому числі, беручи безпосередньо навантаження, яке на сьогоднішній день є в судах першої інстанції, скільки справ вони розглядають, тому в них просто може не вистачити часу, оскільки дуже сжаті терміни як до судового розгляду, так і безпосередньо судового розгляду. Ми чули вже на початку програми, що певні кола чинили спротив цьому законопроекту, та і зараз його перспектива бути прийнятим у другому читанні не визначені. А от в Європі більшість країн узаконили інститут громадського обвинувачення. Про це наступний сюжет.
Країни з високою правовою культурою мають свої традиції застосування громадського обвинувачення. Так, у Франції, Німеччині, Австрії воно застосовується переважно для дрібних правопорушень, а саме у справах білих комірців, проти наклепу та проти расистських висловлювань. У Великобританії кожне правопорушення має право на розгляд в приватному обвинуваченні. Однак, зазвичай, вони порушуються щодо шахрайства, наклепу та протиправних дій поліції. При цьому Королівська прокурорська служба на свій розсуд будь-який момент може зупинити приватне обвинувачення, і громадяни не мають права оскаржувати дане рішення. В Іспанії на конституційному рівні закріплено право громадян порушувати кримінальну справу, і слідчі зобов'язані одразу після отримання скарги відкривати справу. Однак в деяких країнах саме потерпілий може стати обвинуваченим, якщо порушить статті про незаконне користування, виробництво і обіг спецзасобів фіксування інформації. Подібні статті зберігаються в кримінальних кодексах Росії, Білорусі, Казахстані, Киргизії та у Китайській Народній Республіці. З приводу використання спеціальних технічних засобів точиться серйозна дискусія і у парламенті, і серед експертного середовища. Пропонують залишити для фіксування злочину тільки прилади широкого вжитку, тобто телефон, диктофон, ну, може, планшет. Яка ваша позиція з цього приводу? Я маю на увазі спеціальні технічні засоби. Ну, зараз законопроект знаходиться на першому читанні, і, власне, надходять пропозиції різного гатунку. Тут мова йде про те, щоб не перетворити цей закон на елемент певних шпигунських ігор і історії, коли будуть створені окремі неправоохоронні структури і не детективні, які діють в окремому полі, а окремі структури з шантажу, скажімо так. Ми якраз, розробляючи цей закон, ставили за мету, щоб звичайний громадянин мав можливість захистити себе і інтереси громади у випадку, якщо він став свідком злочину або його пробували залучити до злочинної схеми. Тому є декілька позицій, вони зараз знаходяться на стадії дискусії. Вилучення ще, да? І я думаю, що аргументи є як в одної, так і в іншої сторони. Пане Юрію, а якщо людина не може прийти і відверто записати, бо і диктофон, і телефон, ну це такі помітні речі. А якщо вона все ж таки хоче довести свою правоту, чи будете ви відстоювати необхідність застосування спеціальних технічних засобів? Ну, ви знаєте, мабуть, слід сказати, що зараз будь-які докази, будь-які записи, якщо це не робиться в рамках кримінального провадження, вони є такі, які недопустимі. Тобто вони на, в суді вони не розглядаються як докази. Тому перше, що ми пропонуємо зробити в законопроекті, це дати можливість людям фіксувати всіми можливими технічними засобами факт вчинення злочину. Тепер, яким чином і в якій, якої якості мають бути ці засоби? В першу чергу, це мають бути такі засоби, які в порядку експертизи чітко підтвердять, що це дійсно мало місце, що це був там чи телефон, чи планшет, чи будь-який інший технічний засіб, який дійсно зафіксував той факт, який стався. Коли ми кажемо про якісь там спецзасоби, про те, що чи цей закон відкриває поле для того використання якихось спецзасобів, у нас є окреме законодавство, яке регулює порядок ввезення, ліцензування, значить, обіг таких різних спецзасобів. І ми цим законом не хочемо втручатися якби в цей порядок, і ми не хочемо цим законом, скажімо, порушувати певні існуючі речі. От. Але технологія і техніка дуже швидко розвивається, тому те, що сьогодні ми пишемо в законі, там, чи телефони, чи планшети, через рік, через два, це вже можуть бути зовсім інші якісь пристрої, там, побутового вжитку, які можуть які ще вчора, можливо, вважалися якісь спецзасоби. Тому наше завдання, щоб це дійсно було підтверджено експертизою, щоб це не було можливим маніпулювати чи якимось компілювати цю всю інформацію, чи записи, чи цифровий якийсь голос, чи якусь іншу розмову, щоб це дійсно був факт того, що сталося. От. Тому ми не ставимо жорстко. Ми хочемо врахувати, звичайно, думки всіх експертів, які будуть... От давайте послухаємо нашого експерта, адвоката, людина, яка безпосередньо займається цими процесами. Ну, ви знаєте, незалежно від того, якими засобами це буде зафіксовано, здебільшого по таких категоріях справ все рівно буде проводитись експертиза для того, щоб підтвердити або спростувати аутентичність безпосередньо
цього запису. Тому я, в принципі, не бачу проблеми проведення звукозапису за допомогою, наприклад, того ж самого мобільного телефону або планшету, який також буде долучатись до матеріалів експертизи, і в тому числі, щоб все ж таки провести цю автентичність. Дійсно, є проблема щодо спеціальних засобів, оскільки їхнє придбання, ліцензування – це є досить клопітка процедура, і знову ж таки виникає питання доцільності саме запровадження такої клопіткої процедури для простого пересічного громадянина, який виявив такий факт і вважає все-таки цей факт довести до логічного його завершення. А може людина попросити в слідчого або в прокурора спецзасоби, ну, наприклад, бабусі, в неї немає ні диктофону, ні телефону, але вона йде до людини, яка вже там колись не просила хабаря, і зараз вона вже попередила слідчого, що так може бути. Чому? Розкажіть, будь ласка, про цей момент. Ну, дивіться, я взагалі прихильник того, що ну, чим більше ми зможемо цю корупцію зловити, тим менше її залишиться. Тому я прихильник, що спецзасоб, не спецзасоб, якщо доказ достатній для того, щоб підтвердити сам факт. Людина може попросити слідчого, чи буде мати слідчі органи такі, скажімо, планшети або диктофони і видавати їх людям? Знаєте, людина може це зробити і сьогодні, але це не повинно бути умовою в нашому законі. Тобто людина, якщо хоче, може це зробити, а якщо має свої технічні засоби, вона має використати свої. Ми просто повинні розуміти, що будь-яка інформація, яка втікає, коли ви звертаєтесь до прокурора, ви сьогодні навіть згідно чинного кримінального кодексу можете зробити заяву про те, що вас вимагають хабар, порушить кримінальну справу, дадуть вам значить, відповідні технічні засоби, ви підете... Це гроші промарковані відповідно. І ви підете значить, на цю бесіду з тим хабарником, який вас вимагає. Але ми розуміємо, що ця система, на превеликий жаль, не працює. Тому що, як правило, це пов'язані всі речі. Хтось з правоохоронців дахує тих корупціонерів, які цим займаються, і, відповідно, нічого не вдасться в кінцевому рахунку. Тому саме несподіванка, саме розуміння чиновника, чого ніхто значить, не попередив, а він робить це, як завжди, саме оцей фактор є тим вирішальним для того, щоб вирішальним моментом для того, щоб корупцію можна було розкривати і в такий спосіб її доводити. Давайте у підсумку для научності покажемо глядачам, якими саме приладами вони, можливо, зможуть користуватися, аби вивести на чисту воду чиновника-корупціонера. Відтепер, окрім поширених засобів фіксування інформації, як то телефон, планшет, відеокамера, диктофон, громадський обвинувач може використовувати спеціальні технічні засоби негласного отримання інформації – спеціальні ручки, булавки, годинники, окуляри, жучки. Однак слід знати, що слідчі органи мають технічні можливості для ідентифікації достовірності запису і легко розпізнають фальшивий матеріал чи підробку. Ще дуже важливий аспект майбутнього закону – це публічність. Тобто громадський обвинувач ще до оголошення вироку судді про винуватість підозрюваного може поширювати у всіх ЗМІ – це і газети, і телебачення, і інтернет – свої записи, фотографії та інші матеріали. А якщо, наприклад, це фейковий запис або фотомонтаж, а людина-службовець вже скомпрометована, як буде діяти презумпція невинуватості? Дивіться, свого часу це один із законів був 16 січня, ті, за які руками голосували, який забороняв можливість публікації інформації про або оголошення якоїсь особи про те, що вона скоїла злочин. Навіть якщо ці докази є. Навіть якщо гаїшник у вас вимагав щойно хабар, ви не можете його назвати злочинцем, бо у вас, вибачте, немає рішення суду. Тому ми маємо чітко розуміти, що цей законопроект, він дозволить нам спростити шлях від злочину до покарання. І якщо людина стала суб'єктом цього процесу, він моментально це може і має право оприлюднити, а потенційний хабарник має розуміти, що він знаходиться в страшенній зоні ризику, і для нього, в принципі, краще той хабар не брати, ніж стикнутися тими ризиками. В цьому я маю на увазі, наприклад, шантажистів, які там зробили, ви що записали. Знаєте, якщо корупціонеру приходить шантажист, ні, це проблема корупціонера. Про корупціонера. Розумієте, можна будь-яку порядну людину скомпрометувати цими записами, оприлюднити, а потім хай він доводить. Це вже інший злочин. Ви знаєте, я доповню свого колегу, значить,
законом передбачено, що громадський обвинувачувач має доказувати і доводити злочини, які він зафіксував. Це перше. Друге. Законом передбачено те, що та особа, проти якого є звинувачення, може в тому числі подати позов на громадське звинувачувача щодо відшкодування шкоди і моральної, і всі інші. Тому ця річ тут збалансована. Тобто тут нема такого, що громадський обвинувачувач має всі права, він може звинувачувати кого завгодно, а людина не зможе себе захистити. Звичайно. Ви ж теж службовці. Звичайно. І в тому числі він може подавати позов щодо захисту своєї репутації, щодо шкоди, яка йому заподіяна, і все інше. Тому обов'язок громадського звинувачувача не зловживати своїм правом фіксації, а розуміти, що так само відповідальність є і проти нього, якщо він це робить в якийсь нечесний спосіб або з якоюсь іншою ціллю. Те, що ви сказали, там шантаж чи навпаки якісь вимагання зовсім в іншому жінку. Запрямування репутації людини. Абсолютно. Що ви можете додати? Яке ваше бачення? Ви знаєте, даний законопроект, він фактично містить в тому числі запобіжники, оскільки по даним категоріям справ вони фактично нічим особливо не відрізняються від загальної категорії по кримінальним провадженням, оскільки перше, на будь-якій стадії судового процесу, перше, можна закрити дану кримінальну справу, однак остаточне рішення приймає відповідно суд. Тобто запобіжником в даному випадку, як і по всім кримінальним провадженням, виступає суд. Якщо він бачить, що немає доказів, оскільки або сфальшований відповідний запис, або він в даному випадку застосовується виключно як для тиску на того чи іншого високопосадовця, то все ж таки кінцеве рішення приймає судова система. Давайте уявимо ситуацію. Студент звернувся до прокурора, що декан факультету систематично натякає на фінансові заохочення. І натякав колись. І отримував подарунки та гроші. Але молода людина спромоглася тільки на 5-му курсі зафіксувати цей факт та дати йому процесуальний хід. Суд визнав докази достовірними, а декана – правопорушником. Чи може цей гіпотетичний студент розраховувати на грошову компенсацію за усі попередні роки? Ні. Не може. Не може. Ну, 3 дні в нього є. Після моменту фіксації злочину, 3 дні, якщо злочин зафіксований, негайно звертайтесь до правоохоронної системи і дійте. Якщо він згадав, або сказав, що він не мав змоги це зафіксувати, ну як він доведе це в суді? Зрозуміло, наша програма добігла кінця. Велике спасибі нашим експертам. Бажаю вам реалізувати всі ваші задуми. До побачення. Дякую. Дякую. Можливо, для скептиків перспектива цього закону є хиткою та непереконливою, але автори реформи наголошують, що завданням цього інституту громадського обвинувачення є, по-перше, створити у пересічної людини відчуття юридичної спроможності та законної можливості особисто захистити свою правоту, а по-друге, посіяти в головах чиновників, правоохоронців, начальників різного гатунку страшну тривогу про те, що їхнє зазіхання на гаманець громадянина тепер можуть вартувати їм надто дорого. А якщо врахувати, що зараз мобілки мають від першокласника до пенсіонера, перспектива стати героєм кримінальної короткометражки підстерігає можновладного пана на кожному кроці. Відрадно, що наступ на корупцію почався звідусюди. Ми будемо й далі у нашій передачі детально досліджувати усі новації, які у подальшому поможуть нам подолати корупцію та наблизити до цивілізованих світових перспектив. З вами була програма «Європейська держава». Бажаю вам добра, до зустрічі.